29 травня у Галичі розпочала свою роботу друга міжнародна наукова конференція на тему «Авраамічні релігії в Україні. Інкультураційні взаємопливи та міжконфесійні взаємини». У конференції взяли участь українські та закордонні науковці, представники ОБСЄ Драган Гагович та Рудольф Роттер і представники різних релігійних конфесій. Конференція організована з ініціативи Національного заповідника «Давній Галич» та кафедри релігієзнавства Філософського факультету Прикарпатського університету імені Василя Стефаника у співпраці із відділенням релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук. Друга міжнародна наукова конференція, присвячена темі «Авраамічні релігії в Україні», присвячена місійній діяльності Кирила та Мефодія, результатом якої стало формування слов'янської писемності під впливом запровадження християнства у слов'ян впродовж 9-10 століть. Також до теми відносяться і останні революційні події в Україні, які піднесли роль церкви та зростання довіри до неї в українському суспільстві. Доктор філософських наук Петро Яроцький у своєму виступі зазначив, що євроінтеграція – цивілізаційний напрям розвитку України, загально визнаний майже усім українським народом. Усі релігійні конфесії, які є в Україні, чітко продемонстрували схвалення і захист євроінтеграційного напрямку України. Громадську церкву України було добре підтверджено революційним майданом. Події в Європі останнього десятиріччя 20-го століття і початку 21-го створили передумови для скасування ідеологічних бар'єрів і відкрили шлях до єдності Європи. Нову об'єднану Європу, довготривалу і міцну, цей папа уявляв як велику європейську спільноту духу. Доктор філософських наук Алла Арістова у своїй доповіді наголосила, що в світі динамічно збільшується мусульманська община. На даний час вона сягає до 200 мільйонів осіб. Заходи ООН з обмеження темпів демографічного приросту, планування контролювання народжуваності, які впроваджуються навіть на рівні державних програм, наштовхуються на шалений спротив з боку більшості мусульманських країн. Міжнародна конференція закликає і рекомендує науковцям України продовжити роботу з дослідження впливу релігії на стан духовної культури і моралі в Україні. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Раї».